Я дуже дякую за ці коментарі. Коли ми складали робочий план цього заходу, мені здавалося, що саме ця секція буде найбільш спокійною, тому що ці питання будуть частиною розгляду наступної секції. Тим не менш, я бачу, що Ірина Володимирівна хотіла щось прокоментувати. У вас буде зараз виступ. Просто я, користуючись присутністю шановних членів Нацради, хочу саме з цього приводу сказати свої пропозиції, таке інше, і бачення от ситуації. По-перше, це так репліка. Мені дуже щиро радісно, що, можливо, в нашій країні єдиним незалежним органом є Нацрада, тому що ми знаємо, що і Кабмін зараз чесно говорить, що вони є членами команди Банкової, і навіть Володимир Михайлович Литвин, він заявив, що, звичайно, і Верховна Рада України не є незалежною, тому радісно, що в країні хоч якась структура є повністю незалежною, це Нацрада. Але якщо серйозно, то мені здається, що сьогодні нинішньому ринку дуже не вистачає експертної думки національної ради. Лариса Михайлівна дуже правильно зауважила, що Нацрада вона не має права законодавчої ініціативи, але завжди, за всіх часів, Нацрада мала дуже активну позицію в багатьох питаннях, що стосується законодавчої ініціативи в тих сферах, які належать до сфери телебачення, радіомовлення і ринку. Я хочу сказати, наприклад, що попередня Нацрада, вона, не маючи права законодавчої ініціативи, але була таким активним учасником, наприклад, прийняття там чи дискусії навколо закону про квоти, чи навколо ситуації щодо дублювання українських фільмів. От сьогодні нам дуже не вистачає, і навпаки, я думаю, що дратує і тривожить ринок така мовчазна позиція Нацради щодо, наприклад, закону щодо внесено, і який пройшов з такими дискусіями в першому читанні, зараз готується до другого читання, щодо скасування квот на український продукт, на українському радіо, тому що тут є цікава позиція Нацради. Мені здається, було б правильно, щоб от в таких історіях Нацрада так само давала свою позицію, тим більше серед тих семи членів, які у вас є, там є професійні люди, до яких належать тут присутні, тобто цікаво почути було вашу позицію. Друга історія. Дуже часто Нацрада, не маючи законодавчої ініціативи, все-таки активно співпрацювала з профільним комітетом Верховної Ради в проводженні якихось законів і так само з тими депутатами, які завжди готові підтримати Нацраду в питаннях, які є важливими для ринку. І мені здається, от коли сьогодні так багато іде вже розмов і про цифрове телебачення, і так чи інакше, в нас скоро виникло питання відносно регулятора ринку, тому що якщо в нас стане питання скоро про суспільне телебачення, до речі, так само поки що мовчить Нацрада відносно навіть тих законопроєктів, які зареєстровані в парламенті, а це законопроєкт Шевченка, Каськів, Суслова, мені здається, по суспільному телебаченню експертної оцінки вашої немає. Хотілося б її почути. Президента законопроект ми всі чекаємо. Важлива тут позиція Нацради. Як ви це бачите? Які ви тут бачите плюси, мінуси, щоб вже їх можна було враховувати? Як тільки в нас відбудеться суспільне мовлення, так само виникне питання регулятора, чи в нас регулятори будуть тільки державна власність, чи тут може бути якась власність змішана. Тому тут, мені здається, було б добре, щоб ви займали не таку глуханіму позицію, а більш активно співпрацювали, в тому числі і в законодавчому плані. Коли ще законопроект готувався, ми під нього вже фактично переробляли сайт, і що найголовніше для якраз публічності, прозорості роботи Національної ради, реєстр телерадіоорганізацій, він дуже важко нам дається. Нашими зусиллями, навіть за допомогою недержавних організацій, нам важко його зробити публічним, тому що це величезний архів інформації. Ті, хто працював на Нацраді, вони знають, в чому складність. Але я сподіваюся, що до кінця цього року ми принаймні на сайті, на оновленому сайті Національної ради, ми його запустимо. Таким чином, знову ж таки, це не зовсім мовчазна позиція. З питань з інших законопроєктів, вони, на жаль, до нас надходять іноді запізно. І ми, поки їх не отримаємо в письмовому вигляді, ми, звичайно, не можемо коментувати. Але якщо щотижнево на брифінгах і на наших засіданнях, якщо присутні журналісти, то класичною, фактично, всі законопроекти, які проходять і публічні обговорення, ми так само намагаємося долучатися. Ну, я дуже вибачаю, що частина нашої роботи перетворюється там на питання відповіді до Національної ради і відповіді Національної ради. Але дійсно, зауваження цілком, я погоджуюсь з таким зауваженням, можливо, дійсно, у нас такої активної позиції зараз немає, але це теж, на мій погляд, не тільки з нашої вини. Бо, на жаль, я пам'ятаю, коли я був перший раз членом Національної ради, пам'ятаю парламентський комітет зі свободи слова і інформації, який очолював Микола Томенко, ми працювали дуже тісно
Тобто члени комітету присутні були на засіданнях Національної ради, члени Національної ради були присутні на засіданнях комітету, які проводились в ті сроки, які вони планувались, і на них обговорювались дуже важливі питання, в яких ми могли приймати участь. На жаль, на сьогодні парламентський комітет зі свободи слова і інформації, як на мій погляд, ну, він діє не дуже ефективно. Тобто, дуже рідко проходять засідання цього комітету. Ми обговорювали цю ситуацію з Андрієм Шевченком і теж домовлялись про таке ж саме співпрацю членів Національної ради і комітету. Але, на жаль, немає такого.